Я мала надлишкову вагу і тому сама собі не подобалася. Мене турбував мій вигляд, і мені було соромно роздягатися на пляжі. І ось одного разу я вирішила, що пора що з цим робити. Я спробувала всі види дієт, підрахунок калорій, заняття спортом, але це не спрацювало. А потім я дізналася про Нідора та почала використовувати її. І ефект мене вразив. Я просто посипаю нею їжу та стаю ситою набагато швидше, а з'їдаю менше. Зміна прийшла не одразу, але зі зміненням порцій, моя вага також почала зменшуватися. Тепер я відчуваю себе набагато краще і набагато впевненіше.